страшні підсумки війни. Поки ми з вами перемагали на марафоні, звичайно, нам потрібно 500 000 мобілізованих нових військовослужбовців. Та як марафон за ваші гроші, тому що саме з бюджету він фінансується, усім вам брехав. Сьогодні відверто про відверту брехню, яка вже стала відома усьому світу, окрім чомусь українців. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось, поки ми з вами перемагали на марафоні, як ми вже зазначали, усі ці 2 роки на людей, які розповідали правду, що робиться на фронті, що потрібно змінити для того, щоб перемагати насправді не на марафоні, а на реальному фронті. Про що згодом через 2 роки заявляв і сам головнокомандувач Залужний. Тепер про це вже говорить не тільки Америка, а й весь світ. А розв'язана війна тією самою, по суті, Росією проти Ізраїля, тим більше штовхнула світ у прірву. І замість того, аби слухати правду, люди обрали шлях слухати марафон, лежати в такій собі теплій ванні. Як вам? Долежались? А тепер нам потрібно 500 000 громадян мобілізувати. Ви тільки вдумайтесь, які в нас втрати і що робиться на фронті, коли вже місяць, сам навіть вже марафон кричить, що в нас не те, що великі втрати, в нас немає чим воювати, в нас критично не вистачає боєприпасів, в нас критично не вистачає дуже багато чого. Розповідати не буду, ви можете зайти самі про це все подивитись. Тобто цілий місяць нам вже розповідають усе те, про що ми вам розповідали, хто був з нами завжди, протягом останніх 2 років цієї війни. Коротко нагадаємо, про що ми розповідали і, що саме головне, для чого. Так ось, перше, ми розповідали про ТЦК. 4 місяці ми розповідали, що не можна насильно мобілізувати людей. Більше того, ми розповідали, що не можна порушувати Кримінальний кодекс України. Ми розповідали, що все має бути законно. Завдяки цим розповідям деякі недолюди, чи то свинособаки, як їх назвати, не зрозуміло, кричали, що ми агенти Кремля, що начебто ми, розповідаючи правду, дотримуючись законів, які, до речі, сама ж Україна прийняла, якимось чином чи тим самим працюємо на РФ. Це реально мерзость. І до чого це все призвело? Потім, по логіці цих ось свинособак, на РФ почав працювати і Зеленський, який виступив і сказав, що дійсно в нас є проблема з ТЦК і потрібно звільнити обласних воєнкомів. По суті, визнав усе те, що ми казали. Кому цікаво, можете побачити наші відео і подивитися, що сказав президент. Далі, для чого ми це говорили? А для того, щоб людей мотивувати. Тому що, повірте, усі ті, хто кинутий був у багажник, усі ті, хто був кинутий в бусик, усі ті, хто був насильно мобілізований, це в першу чергу є дезертир. Чому? Тому що в його психології, якщо проти нього порушили відповідний Кримінальний кодекс України, скоїли злочин викрадення людини, то чи буде ця людина мотивовано воювати? Звичайно ж ні. При першій можливості вона втече. Про що заявили відомі на всю Україну герої України? Це не журналісти, а реальні військовослужбовці. І неодноразово казали, що таких мобілізованих в армії, а тим більше на передовій, не потрібно, тому що це люди, які потенційно вже готові до поразки і втечуть при будь-якій нагоді. І якби ж то це закінчилось тільки їх втечею, але ж коли вони тікають, вони підставляють під удар безпосередньо тих самих мотивованих, адекватних військовослужбовців. Ось що саме страшне. А коли ці ось з багажника, назвемо їх так, потрапляють в полон, то вони розповідають усе оркам, навіть, по суті, наводять ракети. І таких випадків дуже багато, але поки що про це марафон мовчав.
аж допоки держава сама не визнала, що в нас дуже багато дезертирів. Цікаво, звідки це вони взялися? І чому, поки ТЦК не почали порушувати кримінальний кодекс проти людей, цих дезертирів не було. А ось тут якось вони десь з'явилися. Дивно, правда? Тобто за правду нас знову звинувачували, що ми начебто розганяємо якусь там зраду. Замість того, щоб сказати, що мобілізація має бути законна, адже закони є, їх потрібно дотримуватись. Тобто люди дійшли до такого маразму, які виправдовували навіть злочини. І відверті злочини – це ж викрадення людей. І так у всьому, що ми тільки не говорили. Ми розповідали, що не можна розстрілювати поліцаям, як це зробив у Дніпрі, людей. Зараз правда виплила, всі вже бачать, що насправді там сталося, але в перших 4 дні, скільки хейту на нас, це було просто жах. І що? Орки взяли це за основу і почали розповідати, що вони воюють не проти українців, а проти нацистів, які підтримують дії поліцаїв. Ось що наробив знову український народ, який дивився цей ось марафон. Тому що марафон спочатку кричав, що поліцейські праві, а потім зняли 2-серійне відео і, по суті, визнали, що вони не праві, що поліцейські діяли не в межах чинного законодавства. Тобто спочатку вони обливають тебе брудом, а потім визнають, але при цьому не просять вибачення. Ось так. Коли 2 поліцая в Кагарлику зґвалтували дівчинку, нам також писали, що ми якісь не такі, тому що її захищаємо, оскільки якби вона була якась нормальна, то її б ніхто б не зґвалтував. Після цього цих 2 виродків, бо інакше я їх назвати не можу, посадили в тюрму, і хейт припинився, і знову-таки ніхто вибачення не попросив. І остання історія, хоча їх було десятки за цих 2 роки, ви можете зайти і подивитися, це коли депутат сільської ради кинув гранату і дуже багато людей постраждало. Причому це прості робітники і також деякі люди, які мали доступ до бюджету. Тобто, по суті, потенційно доступ до бюджету у цій, так скажемо, бригаді, яка там сиділа, було всього 2 чи 3 чоловіки. Ось так. Але 26 людей потерпілих. І що далі писали наші співгромадяни, чи свинособаки, по-іншому їх не назвати знову-таки неможливо, що це норма. Тероризм – це норма. А що цей народ тоді хоче? Невже він хоче, щоб ТЦК його не кидала в бусики? От як це можливо? Якщо тероризм – це норма, то ж ТЦК вони набагато кращі, вони ж не кидають гранати вам в хату. Вони просто приходять, вас забирають, можливо, ляща іноді дадуть. Це рідкість. В основному дуло в лоб, але ж не стріляють, як поліцай. Але якщо для вас поліцай, який розстріляв людину, це норма. Якщо для вас тероризм, це норма. Якщо ви кричите, що так треба робити, це норма. То ТЦК – це святі люди виходить. Тож чому ж ви плачете? А можливо, треба було слухати, можливо, треба було хоча б думати іноді головою, що ви мелите і що ви розносите по інтернету. Адже йде інформаційна війна в тому числі. І замість того, аби слухати оцей ось марафон за свої гроші, які ви платите, до речі, 2 мільярда, нам ви не платите нічого. Бо ми існуємо тільки виключно за свої кошти. Ми не маємо інших доходів із будь-яких груп чи фінансових тощо. І то знаходяться недолюди, які пишуть, ви требуєте гроші. Тобто, коли ми кажемо, що на нашу підтримку, в кого є можливість, підтримайте, це виходить, ми требуємо гроші. Просте прохання, якщо є можливість підтримати свої незалежні ЗМІ, це значить, що ти гроші требуєш. Ну що ж, а марафон, який 2 мільярди отримує, він же ж у вас справді грошей не требує. Ми погані, бо кажемо, якщо є можливість, підтримайте.
А марафон хороший, тому що він же ж не требує, йому і так їх дають. Ваші гроші просто взяли, йому дали. Виходить, нам треба йти на марафон, бути точно таким, як марафон. Ось така болюча правда. І в найближчий час вона буде ще болючіша і ще гірша. Тому що про те все, що ми казали, воно не те, що вже збувається. Воно збувається вже 2 роки як. Але багато людей вже починає, як то кажуть, тверезіти і розуміти, про що ми казали. І знаєте, сказати відверто, нас це не радує, що ми були праві. На превеликий жаль, краще б ми праві не були. Зараз кожна сім'я відчує на собі святих людей, які працюють в центрі комплектування. Откриваємо, сказав. Тому що ці люди дійсно святі, оскільки вони не кидають гранати, не розстрілюють, принаймні поки що, у спину громадян, і порівняно з тими поліцаями та терористами з Закарпаття, вони святі люди. Тільки ви цих святих людей чомусь не любите, ви кричите, що вони погані, а терористи кричите, що вони хороші, і поліцаї хороші, які розстрілюють в спину. Тому нам не зрозуміло, чому ви не любите святих людей, які просто кидають у вас в багажник. Вони ж вас не розстрілюють, гранати вам в квартиру поки що принаймні не кидають. Ось така, друзі, правда, в Біблії є такі слова. Я їх дуже люблю. Які ви, такого я дав вам правителя. На жаль, поки ми не змінимось, поки ми не зрозуміємо весь той маразм, який ми тут побудували в своїй країні, нічого тут не буде. І ви можете говорити будь-на кого, будь-що. Це нічого не змінить. Взагалі нічого. Тому що ви обираєте собі подібних. Якщо для вас терористи, поліцаї, які розстрілюють людей в спину, це норма, тоді ви будете обирати собі відповідно таких же ж, як і ви. Не може королева бути не з королем. Не може бомж бути не з бомжихою. Це зараз не про статки мається на увазі, а про рівень освіченості та рівень мозку. Рівень, якщо хочете, IQ кожної людини. Бо кожен із нас обирає собі друзів, собі подібних і аналогічно другу половинку, дружину чи чоловіка, собі подібних. Тому поки ми не почнемо обирати нормальних, адекватних правителів, ми нічого в цій країні не побудуємо. А для цього нам потрібно усім дивитись на життя і не видавати бажане за дійсне, а навпаки дивитись на дійсне таким, яким воно є. Бо усе те, що ми розповідаємо, ми завжди кажемо, як це можна змінити. Якщо взяти ТЦК, можна всіх зібрати і дати пряму вказівку. Як це робиться? Повірте, всі там знають, як це робиться. Аналогічно ситуація в будь-яких правоохоронних органах тощо. Але ж навіщо це робити, коли тероризм та розстріл людей в публічних місцях – це для українців норма? Навіщо трудитись? Навіщо щось комусь доводити? Це і так норма. А порівняно з цим, ТЦК – це святі, як ми вже зазначали, люди. Тим більше нічого не потрібно робити. Отож, бо в кого ще залишилось хоча б крихта розуму, якщо люди знають, що таке мозок, вчіться, поки така можливість ще є. Бо завтра цієї можливості вже може не бути. На жаль.